Ширина найбільшої ями понад 2 метри. Висота в межах 18 сантиметрів, чи інша глибина. Олександр Гончарук вимірює ями на ділянці дороги на вулиці Білогірській у Тернополі. У багатоповерхівці в житловому комплексі у Болоні, розповідає чоловік з дружиною та дітьми, живе приблизно 7 років. За цей час, каже, капітального ремонту дороги тут не робили. Немає на ділянці й пішохідного переходу, розповідає дружина Олександра Олена Гончарук. Взагалі немає жодних знаків про те, що тут взагалі можна переходити. В ранішній час працює ринок, автовокзал. Тут постійно повно автівок і потрібно вгадувати, яким чином я маю з візочком і з двома дітьми переходити дану локацію. Так, в принципі, вся дорога є дуже пошкоджена. Дуже пошкоджена сам пішохідний перехід. Постійно потрібно ось так гойдатися, так і думати, чи не випаде твоя дитина або об щось не вріжеться. Мешкає в будинку на вулиці Білогірській і Віктор Старущак. Чоловік має інвалідність, тому пересувається на колісному візку. Каже, якщо з однієї сторони вулиці ще можливо переїхати по тротуару, то з іншої він недоступний для людей з інвалідністю. Через це змушений пересуватися проїжджою частиною, розповідає Віктор. Дорога розбита і по ній трохи важко їхати, бо є ямки. Не завжди можна замітити, коли може бути дротик чи цяшок якийсь. А тротуар має бути, виїзд на тротуар рівно з дорогою 0 сантиметрів, а перевищення яких 4-5 сантиметрів. І треба з прискоренням виїжджати на нього. Я як блогер робив звернення до пана Сергія Надала, до пана Володимира Труша і багатьох тернопільських чиновників, пропонував їм сісти на візок і приїхатися. Як це було, наприклад, в Чернівцях, у Ужгороді, що вся влада сідала на візок. Водій Олег Сорока щодня їздить цією ділянкою дороги автомобілем. Каже, зранку тут багато машин і через ями, які доводиться об'їжджати, важко розминатися із зустрічними автівками. Такі ями, що можна і колесо навіть відлетіти, і будь-що. І пружина тріснути, і можна комусь навіть заїхати, бо водій обминає ями, і може кожен навіть зачепити, бо, вибачте, бачите, яма на ямі. І вже роки, як тих 100 метрів, не можуть зробити цю ділянку дороги. Ще пам'ятаю до війни, колись був кошторис, що, наприклад, оця дорога мала з'єднатися до Чернівецької, навіть мав бути маршрут, але маємо, що маємо, війна і, як кажуть, нічого не робимо. З проханням відремонтувати дорогу та встановити пішохідний перехід жителі багатоповерхівок написали колективне звернення до міського голови Сергія Надала. Під ним збирають підписи. У перший день звернення прийшли підписати понад 300 осіб. Серед них – Катерина Іванів. Ми стикаємося з тим, що ми не можемо безпечно перейти на ринок. Я з двома дітьми, з візком, мушу пропускати машини, які тягнуться далеко. Машини нас пропускають, тобто там небезпечно переходити дорогу. Поставив підпис під зверненням також Іван Мних. Скільки того участку є, там його мало що. Взяти його, відремонтувати і буде мали спокій. Ініціаторка звернення – Ольга Гумен. Жінка виховує сина з інвалідністю і кожен день разом із ним ходить цією ділянкою. Каже, тротуар з вибоїнами, їхати візком по ньому важко. Також заважають електроопори посередині. Ділянку, яку потрібно відремонтувати, виміряли та внесли усі дані в колективне звернення. На початку, коли я міряла, це було 6 метрів, зараз її довжина становить 30 метрів, подекуди навіть більше, ширина 8 метрів. І дана ділянка становить таке загрозу вже життю та здоров'ю наших мешканців, оскільки тут бачимо щебінь, який розлітається від коліс, і людям неможливо перейти дорогу, немає ні пішохідної переходу, немає ні тротуарного, покриття, і ми порушуємо правила, часто порушуємо правила, йдемо по дорозі, від це отримуємо зауваження і попередження від поліції. Ми хочемо, аби відбувся капітальний ремонт даної ділянки в розмірі 240 квадратних метрів, а також облаштування пішохідної доріжки тротуару в розмірі 91 метр і встановлення пішохідного переходу для безпеки наших мешканців.
Щодо ремонту вулиці Білогірської, ми намагалися отримати коментар у міської ради. Речниця Мар'яна Зварич на дзвінки та повідомлення наших кореспондентів не відповідає. Богдана Савицька, Андрій Міць, Суспільне новини, Тернопіль.